Навесні 21-го року закрутився справжній трилер, пов'язаний з викраденням судді Чауса та його поверненням в Україну. Нагадаю, хто цей колишній служитель Феміди і чим відомий. Микола Чаус – екс-суддя Дніпровського суду Києва. У 2013-2014 роках прийняв низку політично вмотивованих рішень, за що у 2015-му дисциплінарна комісія Вищої ради юстиції рекомендувала звільнити його з посади за порушення присяги. Проте цього так і не було зроблено. Але свою першу широку медійність Чаус отримав 2016 року, коли дав умовний термін фігуранці справи щодо збуту наркотиків, який загрожувало до 7 років тюрми. НАБУ запідозрило суддю в отриманні хабара. У дворі його будинку знайшли дві закопані пляшки, в яких зберігалося 150 тисяч доларів неправомірної вигоди. Відразу заарештувати Чауса завадив суддівський імунітет. Через місяць Верховна Рада дозволила арешт, проте суддя на той час вже покинув Україну. Останні 5 років переховувався у Молдові і просив там політичного притулку. 15 березня 2021 року Чаусу остаточно відмовили у цьому статусі. Проте екстрадувати його до України на запит Києва не поспішали. 3 квітня екс-суддю викрали невідомі прямо у центрі Кишинева. Мережею навіть розійшлося відео цього моменту, яке зняли начебто випадкові свідки. Парламент Молдови створив слідчу комісію щодо викрадення Чауса. Опозиція звинуватила президента Маю Санду у причетності до злочину, а сама голова держави публічно звернулася до правоохоронців якнайшвидше знайти викрадачів судді. Неприпустимо, щоб у Молдові зникали люди, незалежно від того, чи є вони громадянами країни чи ні. Незалежно від того, доведена чи ні їхня провина у скоєнні злочину. Прошу керівництво МВС, головне відомство, відповідальне за безпеку громадян, а також СІП, пояснити це тривожне зникнення іноземного громадянина на території Молдови. В результаті молдавські правоохоронці з'ясували, що до викрадення, скоріш за все, причетні представники України. Зокрема, викрадачі переписувалися між собою українською мовою. Ситуація виглядала так, начебто українські спецслужби спричинили внутрішньополітичний конфлікт у Молдові. У відповідь СБУ всі обвинувачення відкинула, а через місяць відкрила кримінальне провадження щодо викрадення Чауса та незаконне переправлення його до України. Події розгорталися, як у голівудському шпигунському кіно. Далі за сценарієм на своєму телеграм-каналі сам Чаус виклав відеозвернення, в якому заявив, що почуває себе нормально, хоча раніше мережею гуляли фото, де він був побитий після викрадення. Також скандальний екс-суддя заявив, що його, виявляється, ніхто не викрадав, принаймні у 2021 році. Здравствуйте, мене зовут Чаус Николай Алексеевич. Як видите, я жив здоров і все у мене в порядку. На даний момент я нахожусь в повній безпеці. И хорошо себя чувствую. Касательно похищения, хочу сказать, что оно действительно было. Но было не сейчас, а в 2016 году. С тех пор меня постоянно запугивали расправы, заставляя тем самым находиться в Молдове. Люди, причастные к этому, боялись и боятся, что я вернусь и начну говорить. Цікаво, що при скачуванні відео з телеграм-каналу воно має назву «Привіт, Петро Олексійович». Адвокат Чауса заявив, що відео було зроблено під тиском силовиків. Місце знаходження скандального судді на той момент було невідомо. Його затримали згодом, 31 липня, у рідному селі на Вінниччині. Місцеві мешканці спочатку не впізнали Чауса. Він босий, в одних лише шортах та з чорною хустинкою на голові, бігав по центру населеного пункту. Та згодом люди викликали поліцію. Далі вже українські силовики не могли поділити екс-суддю. За даними ЗМІ, СБУ забрало Чауса у поліцейських та вивезло його у невідомому напрямку. В свою чергу, антикорупційне бюро спробувало перехопити підозрюваного у корупції суддю Служби безпеки. Зав'язалася погоня. Національне антикорупційне бюро України, прохання зупинитися. Вони на Володимирську поворачують. Саме до будівлі СБУ на Володимирській вивезли Чауса, а автомобіль НАБУ Служба безпеки заблокувала на в'їзді. Після тривалих перемовин Чаус все-таки опинився у антикорупціонерів. Керівництво ж СБУ заявило, що діяло в межах чинного законодавства та затримало Чауса у справі про його ймовірне викрадення. 15 листопада представники НАБУ повідомили, що передали справу про хабарництво до Вищого антикорупційного суду. На цьому у трилері під назвою «Справа Миколи Чауса» ставимо три крапки та з нетерпінням очікуємо виходу нового
другого сезону цього захопливого серіалу у 2022 році. По-справжньому багатою на кримінальні події з політичним підтекстом стала осінь 2021-го. 22 вересня під Києвом розстріляли автомобіль першого помічника президента України і його давнього соратника ще по кварталу 95 Сергія Шефіра. Інцидент стався близько 10-ї години дня у лісі, коли посадовець їхав з дому на роботу. В машину потрапило 18 куль, проте жодної безпосередньо в Шефіра. В той же час 3 кулі упіймав його водій. При цьому він встиг натиснути на газ, щоб автомобіль швидко покинув місце нападу. Було жутковато. Тут же я позвонив в поліцію, міністру МВД, тут же сообщив, куди слідує. Правоохоронительні органи зробили дуже оперативно, швидко підібрали. Я остановив прямо на дорозі, побачив скору допомогу, завернув її, забрали водителя. Чоловіка госпіталізували до Феофанії без ознак загрози життю. Шефір назвав цей напад залякуванням влади. В той же час опозиційні політики почали говорити про театральний замах з метою відволікти увагу суспільства від нагальних проблем держави. Представники влади у свою чергу назвали ці розмови дуже цинічними і висловили впевненість у непохитності обраного політичного курсу. Правоохоронці ж розпочали кримінальне провадження з кваліфікацією стаття 115 «Замах на вбивство двох і більше осіб», а також озвучили свої основні версії. На сьогодні ми маємо дві робочі версії. Звичайно, ми не будемо відкидати всі інші, але працюємо з двома. Це діяльність Сергія Нахмановича як держдіяча, перше, і друга – спроба дестабілізувати ситуацію, політичну ситуацію в нашій країні. Ірина Венедіктова тоді заявила про те, що цей злочин є викликом всій правоохоронній системі України. А президент Володимир Зеленський у традиційному коротенькому відеозверненні до громадян пообіцяв жорстку відповідь тим, хто замахнувся на його друга. Передавати мені привіт пострілами з лісу в автомобіль мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. Проте ані оголошена по гарячих слідах спецоперація «Сирена», ані подальші слідчі дії поки що не дали практичних результатів. Правоохоронці досі не знайшли ні виконавців, ні організаторів, ні замовників злочину. Тільки-но розголос щодо нападу на автомобіль Сергія Шефіра почав щухати, як у двір будинку заступника голови Офісу президента Ігоря Жовкви прилетів коктейль Молотова. Надзвичайна подія сталася 22 жовтня, рівно через місяць після стрілянини у Лісках. До того ж, у день народження потерпілого. В цьому випадку ніхто не постраждав, а злочинця вдалося оперативно затримати. Як виявилося, запальну суміш кинув 25-річний хлопець з Черкаської області без постійної роботи та місця проживання. За його словами, замовлення під палу будинку невідомої чоловікові особи він отримав, коли шукав роботу на сайті оголошень. Адреса потерпілого та вказівки від замовника він начебто отримував через Телеграм. За скоєння злочину йому обіцяли 4 тисячі доларів, але після того, як інформація про підпал з'явиться у ЗМІ. І у цьому випадку замовника знайти поки не вдалося. У листопаді історія з замахами на топ-чиновників продовжилась. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський відрапортував, що поліція затримала замовника вбивства міністра аграрної політики Романа Лещенка. Ним виявився американський бізнесмен Курт Гросанс, який планував тяжкий злочин за допомогою своєї помічниці українки Олени Богач. Обидва свою провину заперечують, звалюючи все один на одного. Історія почалася у 2018 році, коли американець вирішив інвестувати 250 тисяч доларів в аграрний бізнес в Україні, хотів вирощувати сою. Топ-менеджером своєї компанії він найняв Лещенка. Потім майбутній міністр звільнився і начебто повернув гроші роботодавцю. Але останній залишився незадоволений тим, що втратив прибуток з двох врожаїв і подав на Лещенка до суду, намагаючись стягнути з нього 27 мільйонів гривень. Суд клопотання американця не задовільнив. Тоді Гросанс звернувся до українського колектора. Використовувався шантаж, маніпуляція, позови. А після того, як я почав займатися політичною діяльністю, по відношенню до мене було використано, активізувалися ці всі процеси, але вони були використані в різний спосіб, різними особами з точки зору шантажу. І кожна будь-яка наша протидія з точки зору наведення порядку в земельних відносинах завжди супроводжувалася медійними атаками, відповідними телеграм-атаками,
постійними фейками, виключно з точки зору дискредитації посадової особи. Колектор взяв гроші, проте зобов'язання не виконав. Після цього американець вирішив вбити спочатку колектора, а потім вже міністра агрополітики. За версією слідства, через вже згадану Олену Богач, він замовив спочатку ліквідацію колектора, проте не знав, що комунікує з поліцейським під прикриттям, а не справжнім кілером. На початку листопада правоохоронці інсценували вбивство чоловіка. Тоді Гросанс перейшов до фінальної частини плану – замовлення Лещенка – і був затриманий поліцейськими. Ввечері відбулася зустріч замовників і, власне, того кілера, який мав реалізувати цей злочин в ресторані. І була замовлена, була обговорена повністю вся оперативна ситуація цього замовлення, що скільки було надано завдаток у розмірі 20 тисяч доларів до виконання цього злочину. Гробанінин Сполучених Штатів мав виїхати з України після цього, і злочин мав бути вчинений вже після того, як він буде на території Сполучених Штатів. Було прийнято рішення про затримання даної особи. Наразі і Гросанс, і його помічниця Богач перебувають у СІЗО. Ним об'явлено підозру за 4 статтями – викрадення, вимагання, нанесення тяжких тілесних ушкоджень та замах на вбивство. Але всі ці вище перелічені події відходять на другий план порівняно із тим, що сталося 11 жовтня. Патрульні зупинили таксі за порушення правил дорожнього руху, в якому опинився народний депутат Антон Поляков. Політику було дуже зле і врешті-решт повернути його до життя не вдалося. Нагадаю, Антона Полякова та Ганну Скороход першими виключили з фракції «Слуга народу» через надто обособлену позицію. Після цього обидва неодноразово критикували владу на різноманітних ефірах. Прозвучала классная фраза, так это все было до Зеленского. Так мы же голосовали за Зеленского, чтобы этого больше не было. Все. Это ответ на все наши вопросы. Вы говорите, у них поменялся курс экономический, а он у них и не менялся. Они просто сразу же в первую пленарную неделю, в начале сентября 19-го, сразу же предали всех своих избирателей. В той же час група «Довіра», до якої входив Поляков і яку пов'язують з Ігорем Коломойським, неодноразово допомагала голосами монобільшості. Зокрема, буквально перед загибеллю він встиг підтримати зняття Розумкова з посади спікера та проголосував за так званий антиолігархічний закон. Тож загибель депутата відразу породила велику кількість версій та інтерпретацій. Офіційно у крові Полякова знайшли сліди алкоголю, димедролу та наркотичної речовини метадону. Ця суміш з великою долею вірогідності дає трагічний результат. Если мы просто возьмем и засыпем в стаканчик там 200 грамм алкоголя и засыпем сюда там какое-то количество метадона, да, это может спровоцировать у человека смерть. Я уверен в том, что молодой парень 33 лет, у которого только начиналась его политическая карьера и довольно хорошо шла, не мог просто так взять, выпить огромное количество алкоголя и закусить из незаряжения все это метадоном, зная и понимая, что это может привести к таким последствиям. За наявною інформацією, Поляков ввечері випивав в компанії з помічником на громадських началах нардепа Ганни Скороход Русланом Джамбулатовим. Проте без фанатизму. Рівень алкоголю у його крові на момент загибелі оцінюється на межі легкого та середнього ступеню сп'яніння. Під час зустрічі до Джамбулатова і Полякова долучалася ще одна особа. За інформацією мас-медіа, це знайомий голови фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії. Правоохоронці поки не підтверджують дані про третю особу. Після застілля Поляков та Джамбулатов опинилися в автомобілі, рухалися у невідомому напрямку. Потім нардеп пересів до таксі. За первинними свідченнями водія, він забрав нардепа на зупинці. Однак потім свої покази змінив. За словами адвоката, через це був побитий дознавачами. Тож на тепер відомо, що таксист начебто рухався за машиною Полякова та Джамбулатова. Відразу після того, як нині покійний пересів до іншої автівки, йому стало зле, відчув сильну нудоту і судоми. Власне, правила дорожнього руху водій порушив, за його ж словами, щоб швидше доставити Полякова до лікарні. До слова, таксист вже був
судимі за торгівлю людьми, а саме переправлення дівчат у Туреччину для роботи в секс-індустрії. Ситуація дуже заплутана. Слідство розглядає дві версії, які зводяться до наступного. Або Поляков добровільно приймав наркотичну речовину, ліки і алкоголь, або наркотики йому підмішали. Вже згадана Ганна Скороход впевнена, нардепа вбили. Про звички Полякова вона знає не з чуток, адже після виключення із фракції «Слуг» обидва обранці встигли розірвати попередні шлюби та жили разом, збиралися одружитися. В какой бы ситуации Антон ни находился, он бы никогда не прибег к наркотикам. Антон вообще, чтобы вы понимали, даже таблетки от головной боли не принимал. А говорить про дешевый уличный наркотик, ну, это просто смешно. И знаете, придумали бы историю уже получше, коль вы такую грязь льете. Я хотела бы открыто и откровенно на всю страну заявить, что Антон Поляков был убит. У другій половині листопада Верховна Рада навіть створила тимчасову слідчу комісію, яка з'ясовує причини смерті Полякова. Проте конкретних результатів її діяльності наразі немає. З впевненістю можна сказати одне – чим довше триватиме слідство, тим більшою кількістю чуток і конспірологічних здогадок обростатиме загадкова смерть Антона Полякова, якому було лише 33 роки. Тож відповідь на черговий виклик для вітчизняної правоохоронної системи переноситься на 2022 рік. А чи буде вона гідною та такою, яка задовольнить попит суспільства на справедливість та безпеку, побачимо. Костянтин Гречани та вся редакція телеканалу «Репортер» бажають глядачам у новому році міцного здоров'я та щоб будь-які негаразди обходили стороною.